13 міст, серед яких і Хмельницький. Андрій Любка у рамках всеукраїнського туру презентував новий роман. «Твій погляд чи очі осан» написаний так, щоб читач перебував у постійному відчутті тривожного очікування. Сам автор його характеризує як антидетектив, оскільки сюжет розгортається у зворотній дії. На першій сторінці помирає дружина головного героя через необачність кермувальника автівки. Автору хотілося максимально закрутити сюжетну лінію. Для цього йому довелося добряче потрудитися. Я писав її досить довго, це такий найбільший мій роман, найбільше праці він поглинув. 3 роки тривала робота над романом. Мені довелося відвідати для того, щоб описати ті місця, в яких буває мій герой. Мені довелося поїхати в 4 різні країни. Але це був приємний час, оскільки протягом цього часу я якоюсь мірою зрісся з цим героєм. Так? І він став мені дуже близький і зрозумілий. Попри те, що я все одно намагався написати реалістичний роман про сучасну Україну. У книзі яскраво виражена сучасна безкарність, бо грошима можна відкупити будь-який гріх. Тому автор намагався пограти на питаннях добра та зла і зі свого боку довести помилковість цього твердження. Можливо, хтось і не потрапив у в'язницю, так? Але він потім не може спати роками, так? Він не може знайти спокою. Можливо, хтось комусь вдалося втекти в іншу країну, в якийсь Ростов, але його син потім тоне на Байкалі. Так? І оця карма, вона все одно тебе наздоганяє, і людина мусить, змушена відповідати за свої вчинки. І роман якоюсь мірою відкриває цю ситуацію. У книзі безліч різноманітних фактів із подорожей, музичних творів, мистецтва і, звісно, із рідного міста Ужгорода. Також автор намагався частково описати таке непросте почуття, як кохання. Чому «Твій погляд чи очі осан»? Так? Це один із поглядів, один із ракурсів на глибину стосунків між людьми і на те, як вони глибоко пов'язані, що навіть коли одна з цих людей помирає, цей зв'язок не переривається. Тобто це лише скромна спроба додати кілька слів на цю вічну і дуже глибоку тему. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.